Людській нахабності немає меж. Жахлива трагедія, яка сколихнула Дрогобич 28 серпня і забрала життя восьми осіб, не сходить з уст людей донині. Містяни ще не встигли оговтатися після обвалу будинку, а мародери вже почали працювати. Все, що рятувальники прибрали із завалів, уламки зруйнованого будинку у переміж із майном потерпілих, вивезли на вулицю Гайдамацьку на територію комбінату міського господарства. І туди одразу ж Злетілися нечисті на руку особи, які хочуть нажитися на знайденому серед обвалища. Мародерів зібралося настільки багато, що охорона комбінату не могла їм всім завадити. Тож охорону уламків, серед яких є речі потерпілих, доручити муніципальній варті та поліцейським.